В Ужгородському замку 14 грудня пройшло свято для діток з особливими потребами. Учні Ужгородської школи-інтернату для глухих взяли участь у святкових заходах. Вони власноруч створили ялинкові прикраси та проходили квест на території замку, шукаючи ключики. Команди, користуючись картами замку, знаходили підказки та розгадували ребуси. Віка – учениця закладу. Квестом задоволена. Ми самі подарунки. Згадували загадку. Для діток з особливими потребами надзвичайно корисно відвідувати подібні заходи, розповідає Тетяна Попович, працівниця школи для дітей з порушеним слухом. Діткам дуже подобається брати участь у культурних подіях, вони часто відвідують виставки та театри. Головною проблемою є відсутність сурдоперекладу. Для людей із особливими потребами взагалі пристосовано дуже мало в містах, взагалі в Україні, тому що зараз політика інклюзії, але про доступність поки що не йдеться якусь таку загальну, тому що десь мало сурдоперекладу чи щось подібного. А за допомогою таких закладів діти можуть долучитися до якихось культурних подій, не тільки там сидіти чи в інтернаті, а й відвідувати музеї, виставки і тому подібне, розуміти, що є ще щось цікаве відбувається. На території Ужгородського замку не вперше проводять святкові заходи, присвячені Дню Святого Миколая для дітей, розповідає Вікторія Горінецька, завідувач відділом науково-освітньої роботи Закарпатського краєзнавчого музею. Цього року вирішили провести свято для діток з вадами слуху. Буде розпочинатися саме у цій залі, це буде науково таке освітнє заняття з історії життя Святого Миколая. Будуть проведені в виді презентації таке цікаві факти з життя Святого Миколаю. Далі на дітей чекає майстер-клас із виготовлення новорічної прикраси. Ми будемо займатися такою ручною роботою виготовлення новорічної іграшки. І далі на дітей буде чекати захоплюючий квест із завданнями. Це потрібно буде шукати карту, яка веде в стіни Ужгородського замку конкретним маршрутом, де на дітей чекає особливий гість – це Святий Миколай. Обласний краєзнавчий музей співпрацює з багатьма освітніми установами, зокрема зі школою для дітей з порушенням слуху. Ця взаємодія – це якраз про те, що діти мають можливість не тільки під час навчального процесу ознайомлюватися з краєзнавчою роботою, але й безпосередньо в цьому чудовому місці пізнавати історію культуру. Тут вони за організації замку мають можливість провести майстер-класи, мають можливість побігати хорошим, гарним, цікавим квестом, знову ж таки подивитися вживу на експонати окремих як подій, так людей, які творили історію Закарпаття і України загалом. Після квесту та майстер-класу до діток завітав Святий Миколай. Дітки заспівали йому пісеньку і показали власноруч створені ялинкові прикраси. Святий Миколай привітав їх та вручив їм подарунки.